Валювати деколи. Все ок. Дякую, що приєдналися. Я підготував для вас таку досить цікаву тему, як на мене, про те, як ми не тільки фронтенд-девелопери, а взагалі як девелопери використовуємо і сторимо, там працюємо з датою і часом в нашій роботі. Але оскільки більшість з нас, напевно, на проектах стикається з цим постійно, то я основний фокус зробив на те, як воно в реальному житті відбувається, як ми відчуваємо час, як ми прийшли до того, що ми маємо зараз, наші гаджети, як вони працюють, дуже на хай-левельному рівні. Тому, можливо, буде питань багато, бо презентація досить велика буде. Я буду старатися коротко по всьому пробігтися, і якщо потім буду мати якісь більш детальні запитання, постараюся вам відповісти, бо потратити досить багато часу, щоб в цьому всьому розібратися. Я починаю шарити скрін. Скажете, чи ви його бачите? Бачу. Так, Так, зараз. бачу. Супер. Отже, чого взагалі виникла така ідея? Я на одному проєкті вже 6 років, може, й більше працюю, і помітив, що часто я сам, колеги з бекенду, колеги з фронтенду, бо люди міняються в такий довгий період часу, іноді, якби маємо проблеми з тим, як опрацювати якусь дату, як її відформатувати, як її зберегти, як передати на бек і там процеснути. Як її покрити тестами? Тобто кожен рік нам заводять клієнти якісь баги, що щось десь вилазить, то там на PDF щось не так відображається, тобто там зона локалізації якась інша, ніж вони очікують. І десь я себе ловив на думці, що, напевно, це не така проста тема, і класно би було більше в то вникнути. То років так 5 назад я вчитався, що таке час, дата, як комп'ютер сайенс процеси, і як працюють різні сервіси, і зрозумів, що це буде цікаво не тільки мені і моїй команді. Я вже цю презентацію колись робив в меншому форматі, а зараз вирішив поділитися зі всією компанією. Тому починаємо. Отже, як би це не звучало дивно, але все, що нас оточує, наші всі годинники, які працюють в наших комп'ютерах, телефонах, на руках, десь в будь-яких вбудованих мікрохвилівках чи пральних машинках, це все результат того, як люди відчували, сприймали час історично. І це все побудовано на основі того, як наша планета Земля переміщається в просторі. Ми поговоримо про це більш детально. Про історію календарів дуже коротко, про те, як науковці і люди в минулому столітті придумали різні сервіси, якісь стандарти і протоколи для роботи з часом. От, трошки поговоримо про фронтенд, про DateObject на JavaScript і ліби, які можна використовувати. Якісь там edge cases теж зазначимо, і, можливо, якісь цікаві речі розповім. Дам вам поштовх залізти в інтернет і щось ще погуглити додатково чи в Ютубі подивитися. Отже, як ми відчуваємо час і його рахуємо? Значить, наша планета, вона рухається в космосі навколо Сонця по певній орбіті еліптичній і обертається навколо своєї осі. І оце власне ці періоди ми придумали їм якісь назви. Але наше уявлення, не знаю, в моєму оточенні є люди, які не сильно цікавляться астрономією і до сих пір уявляють, як в 2D режимі Земля обертається по якійсь орбіті разом з іншими планетами довкола Сонця, але насправді воно трошечки цікавіше все відбувається. Я знайшов відео, таке візуалізацію. Вам покажу коротко. Видно добре? Так, Тут видно. я вам не про плоску планету буду розказувати, не переживайте. Ось так у нас вчили в школі колись, що це є рух планет довкола Сонця. Але насправді Сонце теж рухається кудись в своєму напрямку з величезною швидкістю, і ми його по чуть-чуть доганяємо.
Відповідно, вигляд це все має ось такий приблизно. Ось так Сонце летить кудись всередині нашої галактики Молочний шлях, і всі планети, обертаючись довкола нього, лишають ось такий умовний слід. Тобто, щоб просто ви мали таку картинку в голові, як насправді ми рухаємося у Всесвіті. Відповідно, як це впливає на нас? Наприклад, обертання Землі довкола своєї осі ми привикли називати добою, ну, днем. Цей день можна поділити теж на якийсь дрібніший час, години, хвилини, секунди. От обертання Землі довкола Сонця ми привикли і відчуваємо, що це досить довгий час, так ми називаємо це роком. Земля насправді довкола Сонця обертається на різні відстані. Тобто в якомусь перигелії вона може бути ближче, ніж в афелії, і це трошечки впливає на нашу зміну сезонів. От так само наше відчуття часу дуже, дуже якби, могло би відрізнятися, якби ми більше розуміли теорію відносності Ейнштейна, більше нею цікавилися, оскільки, якщо глянути на цю схему, ми десь отут знаходимося, і Сонце, коли світить фотонами в нашу сторону, ми своїми очима чи різними пристроями, відчуттями, ми міряємо, що фотону потрібно 8 хвилин і 17 секунд, щоб долетіти до нашої планети. А якщо дивитися з погляду фотона, то він в момент, коли народився на Сонці, і в момент, коли він долетів до Землі, для нього це одна мить. Навіть не секунда, тобто це просто от одна мить. Він не відчуває часу, оскільки він рухається зі швидкістю світла в 300 тисяч кілометрів на секунду. Ми до тої теорії відносності трошки далі ще повернемося. Тобто ми на планеті Земля по-інакшому відчуваємо час, ніж ми можемо його відчувати десь далі в космосі. І у зв'язку з тим, як ми рухаємося на нашій планеті, з якою швидкістю, цей час теж для нас протікає інакше, ніж для інших об'єктів, чи там дрібних, чи великих у Всесвіті. Що таке зміна сезонів? Відповідно, Земля обертається довкола своєї осі не перпендикулярно орбіті, а має якийсь такий нахил в 23 градуси, і це дозволяє нам в різних півкулях отримувати таку чудову зміну сезонів. Тобто, якщо у нас тут в північній півкулі в Україні зима, то в Австралії, відповідно, літо, і навпаки. І це дає ще дуже цікаві ефекти, такі як північне або північний день чи північна ніч. Це коли сонце 6 місяців світить, або 6 місяців є темнота. Це приблизно виглядає ось так. Люди, які там працюють або живуть за полярним колом, можуть спостерігати таку картину протягом тих 6 місяців, що сонце воно не заходить за обрій, і у них завжди є підсвічена ця площина. Або навпаки, якщо це інша півкуля, яка обернена в даний момент часу до сонця іншим боком, то там півроку буде темрява. Ну, десь світліше в якісь години, десь темніше. І от все це теж впливає на те, як ми відчуваємо час. Взагалі вважається, що час він лінійний, тобто у нас з вами є відчуття, таке поняття, як сьогодні, вчора і завтра. І це, в принципі, застосовується до будь-яких об'єктів у Всесвіті теж, навіть до самого Всесвіту, тобто ми можемо його історію простежувати від його початку і прогнозувати, робити якісь екстраполяції, як він може виглядати у майбутньому. І час у фізиці, вважаю, що це є наше четвертий простір. У нас є 3D-простір умовно, так? А це є Force Dimension, який дозволяє нам якраз і відчувати цю зміну минуле, перехід ось цього стану минуле, сьогоднішнє, майбутнє. Також завдяки часу нам простіше фіксувати якісь події, запам'ятовувати їх, там дні народження, якісь визначні дати там землетрусів, можемо прогнозувати або скедюлити якісь майбутні події. Ще з такого фізичного світу цікаво, що Земля насправді вона з плином часу обертається повільніше,
І чому це так? Оскільки місяць від нас віддаляється на 2 сантиметри щороку, у нас бувають різні землетруси, бувають цунамі, і вони теж впливають на те, як планета обертається. І оце зменшення швидкості обертання приблизно складає всього 17 мілісекунд на століття. Для нас, людей, які живуть менше, це взагалі ніщо. Але планета наша має дуже, ну, велику історію, там вимірюється в мільярдах років, і в часи, коли жили динозаври, планета оберталася швидше, і доба тоді тривала 22 години. Ви пізніше зрозумієте, для чого я такий набір фактів вам розповідаю, бо це все вплинуло на те, як ми в Computer Science фіксуємо зараз і міряємо час. І справді дуже важливо враховувати навіть в практичній роботі, ну не в нашій девелоперській, а люди, які пишуть якийсь софт, який має працювати у космосі, цю теорію відносності і time dilation, тобто за стиснення часу, так називаємо його. Ви знаєте, можливо, бачили десь якісь відео або там зі шкільної програми, пам'ятаєте, що умовно, якщо там дві сестри попрощаються, і кожна буде мати годинник, який вони включать одночасно, та яка буде летіти зі швидкістю, наближеною до швидкості світла, для неї час він буде текти повільніше. Відповідно, через якісь роки, коли вона повернеться, може вийти так, ну так і буде насправді, що вона повернеться, і в неї на годиннику умовно пройде там 10 років, а її сестра вже постаріє, там буде 20-30 і так далі. Якщо дивилися фільм «Інтерстеллар», то там дуже круто такі речі показані. От, тут є лінки на дуже прості такі ілюстративні відео, як працює теорія відносності загальна і спеціальна. І де воно знайшло своє застосування, виявляється, я цього, ну, шкільна університетська програма про такі речі не розповідає, але коли з'явився у нас інтернет і Вікіпедія, то стало можливим мати більше доступ до інформації. Просто колись поцікався про цей GPS, і виявляється, тут враховують якраз цей time dilation і червоне зміщення, яке гравітація будь-яких великих об'єктів робить зі світлом. Відповідно, якщо супутник, який працює в системі GPS, виведе на орбіту, він рухається теж досить такою суттєвою швидкістю, на нього впливає, по-перше, це стиснення часу, скільки він швидкість має високу, а по-друге, гравітація Землі на нього по-інакшому діє, ніж на планеті Земля. І сумуючи ці зміни, виходить, що без урахування оцих законів спеціальної і загальної теорії відносності система позиціонування GPS давала би похибку до 10 кілометрів. Якщо я не помиляюся, то спочатку її так і запустили без цього врахування, потім фіксили, бо бачили, що щось не так. Тобто фізика того, як наша планета працює, як працює взагалі гравітація, швидкість світла, воно дуже впливає на час. Але ми будемо розглядати зараз більше то, як у нас на планеті він протікає. Не будемо брати такі дуже edge-кейси. Люди давно спостерігали за зірками, за космічними об'єктами і звернули увагу, що вони періодично повертаються на ті самі місця. Тобто людське життя, воно не є таке тривале, навіть історія людства, якщо там вірити Біблії, це там умовно 7-8 тисяч років, якщо викопним якимось решткам, то там мільйони років, але це все одно для Всесвіту це просто теж не є великий термін. І зміни у Всесвіті, оскільки він розширюється, не є такими суттєвими, щоб замітити їх для людей. Відповідно, люди розуміли, що на основі тих сяючих об'єктів на небосхилі можна будувати якусь стабільну систему відліку. Десь вони побудовані на основі місячних фаз. Є цивілізації, народи, які, ну, їх більшість, які користуються сонячними календарями. А є цивілізації, які в Китаї, здається, на до сих пір діє 12-річ 12 циклічний календар, який побудований на основі обертання Юпітера довкола Сонця. Це якраз їхні ті роки дракона, там миші, оце все в них із-за того, що Юпітер 12 років тратить на те, що потрібно обернутися довкола Сонця. А ще дуже часто древні цивілізації свої календарі прив'язували до того, як вони вирощують сільськогосподарські культури. Там Єгипет, наприклад, ділив рік на три
сезони, коли там Ніл розливався, коли була посуха, коли збирали урожай. Єгипетський календар древній, він і місячно-сонячний, але теж навіть в назвах місяців простежується якась прив'язка до сільського господарства. Наші місяці, навіть якщо взяти, теж дуже багато до природи прив'язано. Тобто, якщо так просто догадатися, серпень – це про жнива, напевно, липень – це про цвітіння липи, червень – про дозрівання якихось фруктів і так далі. Тобто, люди дивилися на природу, на космос і будували свої календарі. Я вибирав найцікавіше з того всього, але я розумію, що в мене слайдів дуже багато, ми не будемо вникати в деталі. Ну, з таких нашумівших 2012 році календарів був календар Майя. Це звичайний сонячний календар зі своїми поділами на місяці. Приблизно теж вони знали, що рік складається з десь умовно 360 днів. Цікаво був не сам календар, а те, як вони фіксували якісь події. Умовно, там від народження якогось бога чи від початку світу, в них була 20-тична система обрахунку, де вони мали свої оці юніти, умовно хвилини, секунди, просто мали свої назви місцеві. І кожна наступна була на 20 одиниць більше. Єдина це була оця тун більша на 18, просто щоб привести цей от наш один сонячний рік приблизно до 365 днів. Ось. І всі їхні дати умовно рахуються просто в днях від якоїсь там дати створення якогось там чи зародження Бога. Оце єгипетський календар, те, що я казав, що він дуже був прив'язаний до сезонів розливу Нілу, тобто вони ділили рік на 120 днів. Вони теж знали, що ну, поміряли, як обертається планета довкола своєї осі, щоб один день получився. І як воно обертається довкола Сонця, теж у них виникали ситуації, коли умовно день розливу Нілу зміщувався в сторону, і вони додавали раз в якийсь певний там 10 днів, якісь додаткові кілька днів, і робили з них якісь там свята. Так само єврейський календар просто має свої назви, прив'язані теж до збирання якихось конкретних сільськогосподарських продуктів, плюс святкування. Хоч він є і місячно-сонячний, але вони теж узгоджують сонцем тривалість року в 354 дні і теж якби, додають окремо в певний час, якби це leap years називається, додаткові високосні дні. Ну, але основний наш календар, яким ми користуємося, це є Григоріанський. Він побудований на основі юліанського календаря, який діє в більше ніж 1600 років. Юлій Цезар був такий правитель Риму. До того, як він ввів реформу в Римській імперії, чому це важливо? Бо Римська імперія фактично ну, якби передала майже всьому західному світу ці свої навики, знання, і більшість країн, які виникли на її на ну, після її розвалу, користувалися цим календарем і надалі. Тобто до 45-го року, до Різдва Христового, римляни мали свій римський якийсь календар, але потім Юлій Цезар його трошечки узгодив, оскільки якось краще поспостерігала за тим, поміряли, що насправді рік має не 365 днів, а ще четвертинку дня. І тоді ввели правило, що на кожен четвертий рік додавався один день. Тобто це те, що ми маємо зараз в лютому 28 або ось або 29 день. Але тоді не враховували те, що ну, не було таких способів порахувати, поміряти і поспостерігати, що насправді там нема четвертої частини, там трошки менше. І, відповідно, раз на 100 років, ну, навіть не так, раз на 400 років получалося, що по юліанському календарю умовно початок весни, бо вони починали Новий рік не 1 січня, а 1 березня, зміщується на 3 дні. І за отих 1600 років фактично весна, початок умовно сидіння там пшениці в Римі змістилося майже на 2 тижні. І римський, ну вже це був не римський, ну, та, римський папа Григорій вирішив це поправити. Десь тут, ні, тут немає цієї табличці. Знаючи, що там немає 25% від доби, а трошки менше,
зробили трошки формулу чіткішою. Для того, щоб порахувати високосний рік, треба перевірити, чи конкретний рік, умовно, там 2000-й, ділиться на 4. Якщо ділиться, треба ще перевірити, чи він не ділиться на 100 без устачі. Якщо він ділиться на 100, то це не буде високосний рік. Тільки якщо він ділиться на 400, це буде високосний рік. Чому так? Це якраз найбільш точне наближення буде календаря до Solar Year, до сонячного року. Зараз ми подивимося, що це таке. Тобто кожен рік, який ділиться на 4, є високосним, але якщо він ділиться на 100, він не буде. Тільки на 400 рік він буде високосним. Десь в мене є ось цей алгоритм, як порахувати. Тобто це зроблено для того, щоб узгодити таку річ, як тропічний рік і сидеральний. Зараз поясню, що це. Це дуже важливо, і це в комп'ютерній науці люди мучаються з тим 70-го року. Ну, вже не мучаються, стандарти вже всі прописані. Отже, який є цікавий нюанс в обертанні Землі довкола Сонця? Тобто Земля обертається довкола Сонця по орбіті, і вона для того, щоб зробити один повний оберт довкола своєї осі, вона робить не 360 градусів насправді, а 361 градус, просто щоб довернутися до Сонця. У мене буде наступний діаграмка, там буде краще видно. Це ми називаємо тропічним роком. Це сума оцих днів, де Земля проходить, тобто повертається до Сонця кожен день на 361 градус, а не 361 градус, а не 360. А сидеральний рік це є рік, це час, за який Земля проходить по всій своїй орбіті відносно дуже далеких зірок, які ну, вони дуже статичні, вони не міняють свої позиції, і Землі не потрібно до них довертатися, тобто по своїй орбіті. Це є більш точний рік, тобто це є зоряний рік, його ще називають. І відповідно, оця різниця між сидеричним і сонячним роком, вона вилазить в те, що нам якби треба додавати оці високосні дні, і вони добре узгоджуються. Тобто, оце наближення, яке григоріанський календар зробив. Ця формула, що кожні 100 років ми не додаємо, а кожні 400 додаємо, дозволила зробити похибку між сидеральним і сонячним днем і роком дуже мінімальною. Фух, я це зробив. Відповідно, що ми маємо? Як людство прийшло до того, що розвиваючи технології, нам треба якось фіксувати і правильно міряти цей час? Ну, звичайно, все починалося з якихось сонячних годинників. Це чисто був local time, як ми його називаємо, локальний час. Тобто хтось, хто стояв з палкою, вбитою в пісок в Єгипті і умовно десь в Арабських Еміратах, то в них зовсім інший один той самий момент часу, у них тінь відбивалася по-іншому. Тобто у них була зовсім інша сонячна година. От ми маємо різні годинники пісочні, там у мене є такі смішні картинки потім. Звичайні електричні годинники, але для того, щоб спільнота наукова довіряла якомусь справжньому часу, такому, якому ну, може довірити, маю на увазі, як міру, як стандарт, якийсь от, як кілограм, там умовно, як метр, людство шукало якийсь елемент, який можна використати для того, щоб зробити такі от атомні години. Задача була просто створити якийсь такий годинник, який би не мав протягом мільйонів років відхилень великих. Тоді фізика в минулому столітті дуже галопом розвивалася, і знайшли таку штуку, що якщо потурбувати електрони атомів будь-якого елемента з таблиці хімічної, то електрони починають вібрувати з дуже великою частотою. І залежно від того, яку енергію прикласти до тих електронів, ту частоту можна коригувати. Вона настільки точна, що якщо, наприклад, два науковці отримують одну і ту саму методичку і зроблять один і той самий дослід, у них завжди буде однаковий результат. Тобто частота коливання будь-якого електрону в будь-якому атомі буде одинаковісінька. І прийшла ідея на основі тої фізичної властивості електронів,
їхнього цього частоти коливання зробити годинник. Була ціла конференція, і вибрали цезій 133 елемент. При там докладанні до нього якоїсь енергії, він коливається ось такою неймовірною частотою, і це вважається у світі мір і стандарту мір і величин, що це є одна секунда. Тобто, якби це не звучало дивно, але для нас одна секунда – це щось як тік, а в науковому світі це є коливання електрона в цезіумі 133 з неймовірною частотою. І от тих атомних годинників в кожній країні є декілька, і на основі них всі комп'ютерні системи, які мають доступ до радіозв'язку, до інтернету, до якихось інших каналів зв'язку, звіряють свій час для того, щоб синхронізуватися. Ще коротко про цей локальний час. Колись, про палку з тінню я вже сказав, тобто, будучи на поверхні планети Земля, оскільки вона кругла, і вона може бути не завжди, вона не може бути завжди всієї поверхні повернена до Сонця, у нас є день-ніч, відповідно, години і хвилини, вони відрізняються. І людство зрозуміло, що коли в нас починалася якась глобалізація, особливо коли в США в 19 столітті почала розвиватися залізниця дуже сильно і з'єднали два узбережжя, виникла велика потреба узгоджувати оті локальні години. Тобто, умовно, там Нью-Йорку і Сан-Франциско було свій полудень. 12-та година тут була, умовно, якщо в Нью-Йорку 12-та година, полудень, сонце над головою стоїть в даний момент, то в Сан-Франциско його ще немає, там ще приблизно мінус 4 години. І для того, щоб потяги правильно прибували, щоб люди розуміли, коли їм прийти на свою станцію, в своєму локальному часі, скажімо так, люди прийшли до того, що це треба все узгодити. І придумали стандарт Universal Time, який дозволив поділити планету на, звісно, це все політичні домовленості, на часові зони. Це зроблено для того, щоб було простіше і подорожувати, і десь для транспорту, для бізнесу, для будь-якої економіки і для науки. От. Крім того, ми використовуємо ще, не всі країни, звісно, Україна, напевно, в цьому році востаннє переводила годинники влітку, на літо. Це є Daylight Saving Time. Стандарт – це коли узгоджений політично в певній країні момент часу, два рази в рік, годинники переводилися плюс одна година або мінус одна година. Ідея була в тому, щоб економити електроенергію, яку використовувала промисловість, щоб працівники могли працювати в час, коли на дворі більше сонячного світла. Ось, але десь читав, що робили дослідження, там, це вже десь 100 років користується тим Daylight Saving Time, що ефект був незначний, але всі до того звикли, і деякі країни ще використовують, і деякі ні взагалі. Це впливає на те, як ми потім працюємо з часом в наших комп'ютерних системах, ми додаємо до таймзони одну годину або віднімаємо. Тобто, умовно, ось це є таймзона Greenwich Mean Time. Ми про це ще поговоримо потім. Є багато в кінці приколів, пов'язаних з тими часовими зонами. Я позадаю вам питання, може будете знати відповіді. Тобто, якщо є, наприклад, Greenwich Mean Time, це в Лондоні у нас є нульовий меридіан, умовно, там якась країна в Африці може не застосовувати перевід на літній час, а може застосовувати, то хоча в них плюс, там, плюс один часова зона, але в них буде плюс два півроку, умовно, так? Ось, в Україні у нас є плюс два київський час, але влітку зараз ми маємо плюс три. До цього детальніше ще повернемося. Ще, крім високосного року, у нас є високосна секунда виявляється. Я ніколи про це не знав. Отже, у зв'язку з чому ми починали з того всього обертання фізики? У зв'язку з тим, що Земля сповільнюється, тривалість доби вона деколи може мати більше, а деколи, в теорії може мати менше, ніж 24 години, 60 хвилин, 60 секунд і так далі. Відповідно, є організація,
яка називається International Earth Rotation and Reference System Service. Я знайшов лінку, де можна зайти і подивитися на цей графік, коли буде додаватися ця додаткова скутер. Що це таке? Це коли ця служба прогнозує, що в якомусь році атомний час – це той, який завжди тікає, він не має ні часових зон, ні про них нічого не знає. Це просто запущений таймер, який просто додає з певною частотою одну секунду, в якийсь проміжок часу. Він найточніший, але його треба узгоджувати з тим координованим універсальним часом, нашим мовним сонячним часом. То вони виставляють бюлетень за півроку, що треба в такий-то час, там є дві дати в році, коли можна це робити, десь в червні або в грудні, в кінці року, типу, або в червні. Якщо ми додаємо одну секунду, то годинник в цей час покаже не після 23, 59, 59 не буде 00, 00, а ще буде 60. В теорії, бо ніколи ще такого не було, якщо б ми віднімали, то там має з'явитися 0000 і просто два рази тікнути. За весь час було додано тільки цих 27 додаткових секунд. Прикол в тому, що вся логіка, наприклад, якщо ви міряєте якийсь інтервал часу в своєму коді, і ви основуєте свою логіку на цьому атомному часі або на Unix таймі, ми зараз до нього прийдемо, вони не знають про ці додаткові секунди, вони їх не враховують. Але ми проживаємо цей час додатково, ми просто узгоджуємо наш цей точний атомний час, який люди придумали для зручності роботи, до нашого сонячного часу. Тут багато цікавої інформації, але в нас не буде часу про це говорити. Невеличкий глосарі, воно мало бути в кінці, але я його додав тут, бо воно тут підходить. Тобто є різні стандарти часу. Є час Universal Time 1, це є той час якраз сидеральний, який до далеких зірок поміряний. Є атомний час, це просто інтервал, до нього завжди доба має 86400 секунд, і він нічого не буде знати про ті додаткові секунди. Це є середня тривалість доби от в тих руках. І все. От він так тікає. Так налаштували цей атомний годинник, і так він працює. GMT – це колись був чисто Greenwich Mean Time, це просто тепер одна із таймзон, але ще його використовують. І UTC – це основний наш час. Це є, якщо вернутися до карти, тобто це є час з нульовим офсетом, з нульовим відхиленням, з нульовою таймзоною. Тобто це є взагалі рекомендація, якщо ви працюєте вже з кодом, будь-який клієнт, який відправляє дату, яку юзер ввів, чи там дату створення будь-якого об'єкта у вас на клієнті, на бекенді, в базу даних треба записати в UTC форматі, просто зазначити свої таймзони і все. Коли будь-які інші, там, наприклад, в Китаї хтось заскеджує якийсь мітинг для свого колеги зі Штатів, в базу даних буде знати UTC час, а клієнти вже порозволюють тут додавати своїх там плюс, там, умовно, 10 годин, а в Китаї відніме там 5 годин і так далі. Це така рекомендація. І важливим є те, як люди ще домовилися дату презентувати. Тобто, загалом, більшість фреймворків, більшість об'єктів в JavaScript, вони працюють якраз от з тим Unix-часом, який дуже подібний до атомного часу. Тобто, це просто додавання одної секунди з певним періодом. От, і все, що нам потрібно, це відформатувати її. Відповідно, є стандарт ICO 8601, який вказує, як повинна виглядати стрінга, яка репрезентує дату. Вона може по-різному виглядати, може тільки час презентувати, може презентувати тільки дату, може і це, і інше. Оці TZ, вони дуже важливі. Ми дуже багато сушили голову колись, як з ним працювати в комунікації з бекенд-фронтендом. Тепер десь маємо трошки більше досвіду вже в команді. Тобто подивіться, хто сильно не вникав ніколи, або ніколи не виникали такі проблеми. Якщо будуть, просто зайдіть на стандарти ці, або просто почитайте date object форматування і дивіться, що ви форматуєте. Чи ви форматуєте UTC string, чи ISO string, чи вказана таймзона, і тоді буде менше проблем. Отже, від отаких годинників ми прийшли до електронних годинників. Це я нагуглив, це є в комп'ютері модуль, оця батарейка, яку ми в материнську плату вставляємо. Вона потрібна не тільки, щоб налаштування біоса запам'ятати, а вона ще дозволяє тому
кварцевому годиннику тікати. Кварцевий годинник – це аналог атомного, просто зменшена версія, і він не є такий точний, його треба чуть-чуть донаводити, він може відставати. Атомний годинник, ми не читали там деталі, він там відхиляється на одну мілісекунду за там якісь десятки століть тільки. Дуже точний. Ми живемо в світі гаджетів, і умовно, ось такий годинник на батарейці, він не має ніякого зв'язку з зовнішнім світом. Тобто він довіряє нам. Ми навели годину, яку ми бачили десь на якомусь іншому джерелі години, наприклад, 12:00, і він собі тікає, через якийсь час батарейка чи сяде, чи там механізм зноситься, він відстає або йде швидше, ми його підправляємо. Але є, наприклад, смартфони, є телевізори, є embedded якийсь Internet of Things у нас пристрої, умовні там мікрохвилівки, якісь очищувачі, усушувачі повітря, кондиціонери. Багато хто вже має Wi-Fi модулі. Вони зв'язуються через інтернет і синхронізуються, підправляють свій час. А раніше, ну і до сих пір є ще пристрої, які мають вбудовані ці радіоконтрол клокс. Тобто звичайний радіомодуль, вбудований в якийсь годинник, може бути навіть в когось у вас в квартирі. Він просто слухає сигнал точного часу, які поширюють мережа отаких радіовишок по всьому світу. Тобто це була така перша імплементація перша імплементація протоколу NTP, який ми зараз подивимося. Тобто умовно годинник висить на стіні, в нього є радіо, не Wi-Fi, а звичайний радіомодуль, він приймає сигнал на певній частоті і узгоджує свій час, сам підналаштовується, його не треба підкручувати, тобто він завжди показує точний час. Наприклад, Windows, думаю, що і iOS теж має свої сервіси, як вони синхронізують час. Умовно, мій комп'ютер може бути довго вимкнутий, він запам'ятав той час останній, який був в ньому, коли він під'єднається до інтернету, він згідно своєї архітектури буде слухати, ну, тобто, будь-який пристрій, який працює через якийсь network протокол, має порт 123, він зарезервований для такої штуки, як NTP. Його називають NTP-протокол. Це Network Time Protocol. І він потрібний для того, щоб будь-який пристрій цифровий міг синхронізуватися з зовнішнім якимось джерелом точного часу. Що це таке? От є в Вікіпедії класний опис, як працює взагалі логіка цього протоколу. Він побудований на якомусь дуже крутому алгоритмі. Умовно, мій годинник домашній в ноутбуці, він має в себе наведений час, я ввів руками, він називається стратум 1, тобто це є рівень довіри найнижча, чи нульова навіть, нуль. Далі він пробує зв'язатися з Windows операційною системою. Операційна система, йому кажуть, що час, вона пішла на якийсь додатковий сервер Windows має, сказала, що час трошки інший. Можливо, ви колись бачили в якихось програмах, може, я колись в одній есті таке бачив, коли працював на попередній роботі, що ваш час не синхронізований там з сервером, відповідно, умовно, там каса могла не працювати в магазині, бо була різниця, і там на чеку цей локальний комп'ютер міг не ту дату друкувати. От, відповідно, оці стратуми, вони найвищий рівень, це є вже атомні годинники. Тобто мій ноутбук через протокол NTP, через порт 123 піде і в три кроки знайде найближчі атомні годинники. В Україні десь теж є кілька таких онлайн-сервісів, які дають цей точний час, і вибере найточніший серед них згідно цього алгоритму. Але ми не будемо його відкривати, бо він досить складний. Ну і щоб спростити собі життя, науковці в 70-му році, ну вони до того довго готувалися, вони стартнули таку штуку, як Unix Time, або її ще називають POSIX Time, або епоха. З 1 січня 1970 року почав тікати оцей UTC час, не UTC, а Unix час. Тобто кожна секунда просто додається. Якщо я хочу взяти якусь дату, там, умовно, 5 березня 1968 року, я можу його презентувати у мілісекундах відносно 1 січня 1970 року. Це дуже зручно, це набагато простіше міряти там якісь інтервали, дуже легко презентувати і надбудовувати якусь логіку по форматуванню дати на основі оцього Unix Time. Але із-за того, як
фізично він був інтегрований в різні системи, виникла велика проблема, про неї пізніше. Ще що цікаво, що існує такий сервіс IANA, це загалом є, ну, я б назвав його якийсь хостинг умовно, який там, навіть не хостинг, а вони роздають домени вищого рівня, але крім того, цей ресурс дозволяє і апдейтує, дозволяє мати доступ до історичних даних про всі часові зони, які були на планеті, які вони змогли зібрати. І вони постійно її оновлюють. Що я маю на увазі? Тобто, оця схема таймзон, вона є зараз, але вона може мінятися. Там був випадок, де якась острівна країна буквально десятиріччя назад вона прям цілу дату втратила, бо вони спочатку були в часовому поясі. Не чекайте, треба Тихий океан дивитися. Отут. Вони були спочатку в часовому поясі, де вони відносилися до східної півсфери, а вони перейшли у західну. Відповідно, вони втратили одну добу. Тобто, це було чисто політичне рішення, це було їм для зручності, бо вони більше торгували, умовно, там з Латинською Америкою, ніж там з Австралією. Відповідно, є такі штуки, де часові зони в Австралії є часові зони, які там не просто плюс 5, а плюс 5, 45. Є країни, які мають дуже дивні таймзони, і вони можуть теж мінятися. Ми недавно на проєкті мали такий прикол, що для презентації часу наша бібліотека контролів, яка мала цей таймпікер, вона зануляла дату просто, щоб тільки час тримати. Зануляла дату настільки, що сетила її в 1 січня 1900 року. І записували таймзону, але виявляється, що GMT, Greenwich Mean Time, в тому році, в 1900-му, він не був просто 0, а він був якийсь 0202. І бекенд потім мав проблеми для того, щоб в PDF-і порезолвувати цю проблему, бо не розуміли, що там за секунди, якісь хвилини лишні беруться. Тобто, умовно, з 5-ї години воно ставало якоюсь там 7:48. Тобто це була проблема в тому, що історично в 1900 році таймзона ця в цьому місці воно було зовсім інакше. Тобто не було просто 0, а була якась 0202. І це теж може повилазити колись на роботі, на проєктах. От. IANA дозволяє тримати це під контролем. Вона постійно оновлюється. Це якась є, ну, як це, ми б її назвали громадською організацією, щось таке. Її нею користуються всі, майже всі бібліотеки, які працюють принаймні в JavaScript з датою. Тут я ще щось від себе писав. Та що дата і час вони між собою пов'язані. Неможливо представити час без дати. Ну, якщо ми хочемо побудувати якусь аплікацію інтернаціональну, там чи умовно якийсь календар для Airbnb, там не знаю, для букання якихось. Там поїздок чи білетів на літаки. Тобто потрібно завжди враховувати ті таймзони, і просто час без дати він не буде мати значення. Ну, кожен юзер на іншому клієнті, в іншому часовому поясі буде бачити якийсь мес. Все, що нам треба, це презентацію правильно відформатувати, і та бажано на бекенді зберігати все в таймстемпах в UTC форматі, тоді клієнтам простіше додавати просто свою таймзону і не буде ніяких протиріч. Так, ми встигаємо взагалі. О Боже, 13 хвилин. Тоді давайте буду дуже коротко. Є стандарт JavaScript специфікація. Там дуже кльово описано, як під капотом працює DateObject в JavaScript. Він набагато більший, ніж Unix час. Тобто він може презентувати там отакі от речі. Це, не знаю, там мільйони років. Коротше, ми не доживемо ніколи до того терміну, коли вийде кількість у цих символів, які він може запам'ятати. Він трошки менше, ніж найбільше число в JavaScript, але все одно цього цілком достатньо, щоб писати софт і не переживати, що щось зміниться або будуть якісь проблеми. Теж побудований на тій ідеї, що от з 1 січня 70-го року JavaScript-овий DateObject, він тікає вправо і вліво, і має типу, знак мінус і плюс. Тобто всі події, які знаком плюсом вони йдуть вперед після цієї дати, всі, що з мінусом, назад. В самому DateObject є багато всього.
для того, щоб презентувати правильно дату і час. Навіть є форматування з таймзонами, але він про них нічого не знає. Тобто він чистий DateObject в JavaScript, він просто запам'ятовує ці мілісекунди. Але над ними надбудовує цей DateObject, де можна витягнути день, рік, він просто калькулює оцей мілісекунди, переводить вже для human readable якісь символи руки, там, години і так далі. Відповідно, для того, щоб користуватися якось простіше для девелоперів, колись команда розробників придумала бібліотеку Moment.js. Не знаю, вона для нас була дуже популярна на проєкті, ми нею користувалися. Ми про неї зараз поговоримо. Відповідно, там було простіше працювати з таймзоном, бо DateObject може мати якісь сайд-ефекти. Умовно, якщо зробити. Якщо Unix Time починається от 1 січня 1970 року, то якщо зробити New Date 0, то з часовим поясом мінус 5, так, то він вкаже трошечки іншого часу, тобто на день вперед, на день назад повернеться. Тут я поскріню, я буду швидше йти. Тут я поскріню просто, як можна створити DateObject, які можна дані витягнути, які є формати. Це все згідно тих стандартів ISO 8601. Тобто оці всі стрінги, скорочені версії, UTC, Locale, JSON, ISO, це все описано в тому стандарті. Віднедавно в JavaScript з'явився об'єкт Internationalization, дуже вистражданий довго. Він дозволяє, крім всього, теж працювати з форматуваннями дати, тобто розширює функціонал того DateObject'а. І вже на основі нього теж появилися нові свіжі ліби, про які ми зараз поговоримо. Крім того, що він дозволяє оці от штуки перевести в правильний формат часу для презентації нам на UI, він ще займається тим, що ви можете правильно показати, умовно, намбери якісь, ну, наприклад, там в якійсь країні Європи тисячі пишуть через кому знаки, та кожні три символи, а десь пишуть через крапку, там валюти можуть мати якісь різні представлення і так далі. От іменно цей об'єкт був розроблений, він теж містить під капотом цю Іану, про яку я вам розказував. Він використовує всю цю колекцію таймзон історичну, яка тільки могла бути зібрана. Тобто він є цілком стабільний і, ну, з ним мало би бути зручно працювати. Я ще не користувався, якщо чесно. От тут є приклад, як форматується дата. Ми, наприклад, в такому форматі передаємо new date, створюємо, а потім викликаємо цей new intel datetime формат і вказуємо, що я хочу свою локальну, як в мене в браузері налаштовано, використати форматування. То це умовна стрінга там NUS або DD. І можна з навігатора просто брати свої preferable language, просто динамічно от сюди підставляти, не отак викликати, і воно теж класно буде працювати. Ще про тестування дуже коротко. Проблема є з тестуванням, як ми замітили на проєкті, що якщо ви просто, а я не показав це, якщо ви, наприклад, би хотіли перевірити дату як стрінгу передати, от ось так, як стрінгу, сорі, то у вас виникне така ситуація, що на локалі в ноутбуці ви тест проранете, ви там порівняєте, чи там є це 1 січня, чи немає, а коли ви це залиєте кудись на Jenkins, який буде ранити ваші тести, а він може бути десь в хмарі, умовно, у нас на проєкті десь, я бачу, що десь там плюс один часова зона, десь умовно Нідерланди, і тест падає, бо він каже, що там не та година, що у нього тільки плюс, ну, плюс один, а не плюс два часова зона. Таке саме було в тестах на бекенді колись давно у нас на проєкті. Тобто Jenkins десь взяв бранчу, почав її білдати в першу годину нового року, і тести були теж не враховували цю штуку, що можуть ранитися в іншій часовій зоні, бо все-таки, ну, не знаю, як там на беку, а на фронтенді тести раняться в хромі або в headless хромі. Це все-таки теж JavaScript-овий двіжок, і він, ну, десь він має налаштовану свою локаль, і можуть бути проблеми з тим тестуванням. І є рекомендація, як це робити. Сам Jasmine, наприклад, має клок, який дозволяє замокати правильну дату. Angular Mock існує, але ще є сама проста річ, це просто створюєте в тесті дату, пишете new date, стрінгу, яка вас цікавить, і далі з нею працюєте, а не просто стрінгу. Бо якщо ваша логіка, яка перевіряється, робить теж new date, то вона її створить в своєму, з іншої часової зони, ніж ви тут передали.
Ну і про Moment.js. На жаль, він депрекейтнутий вже. Хлопці написали там в рекомендаціях на своєму сайті, що вони пропонують, якщо ви щось нове стартуєте, не юзати їх. Але якщо ви вже користуєтесь давно, то не випилюйте, просто ну, працювати з ними далі, бо вони мають різні депенденції, вони не можуть просто так випилитися. І ну, основна рекомендація: пишете новий проект, не юзайте Moment.js. Там є багато нових крутих речей. Якщо вже юзаєте, то продовжуйте це робити, але нових фіч не буде, баги вони не будуть ніякі фіксити. Тому таке. От на їхній же сторінці був список ліп, які вони рекомендують використовувати. Я таку табличку створив просто для порівняння. Я бачив, у нас на проєкті є частина задач, де ми вже на новому ангулярі пишемо, і там у нас хлопці користуються цією DataFNS лібою. Отже, в чим вони відрізняються? Що Moment.js це була ліба, яка мутувала дейт об'єкти. Для когось це було дуже критично незручно, то Люксон він це забрав цю проблему. Ну, вони всі це забрали цю проблему. Але на що я хотів наголосити? У них різниця, як вони таймзони використовують. Та ліба бере ось цього нового об'єкта. DJS теж. JS Yoda, якщо тут є мій техлід, то це є джавішна ліба, яку ми недавно досліджували трошки, то вона на основі неї ну, зробили JS-ну версію, і вона є за якусь custom DataFS. Тобто тут може бути невідповідність історичним даним, бо Intel під капотом юзає цю IANU. Так само ці локалі. Десь є кастомні ліби, їх можна довантажувати, які вам потрібно. Але ну, загалом там, де є Intel використаний, який використовує IANU, набагато буде стабільніше працювати. Ну і вони пропонують самі Moment.js команда, що можна і без ліп, просто наголошують, які тут є edge-кейси. Я їх поскріню просто, ну, що ви побачили, якщо будете передивлятися. Так, що у нас по часу? Ще трошки. Ну і тепер про якісь такі цікаві штуки, пов'язані з цим всім, про що ми говорили. Ну, хто знає, яка країна має найбільше часових зон? Хто скаже? Можете порахувати? Рашка, здається. Так, вона має 11, але вона не найбільше має. Ніколи не вгадайте. Франція. Франція, тому Вона ж що там бо вона розділена на імперія понятно була де. колись, та, і вони собі там тих островів поназаробляли. От дивіться, є табличка ціла. Франція має 12, тобто це якісь там Полінезії, острови, а Росія справді та 11 має, вона майже всі 12 часових зон займає. Добре. Де наша презентація? О. Що ще цікавого такого можу вам знайти? Зараз. Так, проблеми. Хто постарше пам'ятає, що була така проблема 2000 року? Її, в принципі, вона не була дуже критична, її змогли пофіксити, і не було якихось. Ну, якщо зайти на Вікі, на цю лінку, там є в кожній країні, які були ситуації цікаві, подивитися. Проблема була, її фізика в тому, що були системи, де в базах даних або в якихось архітектурних embedded штуках роки з 1900 року до 2000 записували не чотирма символами, а тільки двома. Тобто писали 0,1, 0,2, умовно там 60 рік не був як 1960, а просто 60. От. І відповідно, так, курська таймзона зміниться. Відповідно, коли наступав 2000 рік, в тих пристроях і базах даних запис 0,0 міг призвести до того, що система могла, або там логіка, код могли трітати не як 2000 рік, а як 1900, і відповідно вернутися історично назад, і залежно від ну, коду, з чим він був пов'язаний, там умовно стерти всі фінансові дані там людей, занулити там щось. Ну, коротше, ви розумієте, могла бути велика проблема. І, в принципі, її змогли пофіксити. Є наступна проблема, пов'язана з тим Unix таймом. Вона така більш серйозна, бо вона не всюди може бути полікована. Вона пов'язана з тим, що 32-бітне представлення числа
його максимальне значення ось таке, це 2 в 31 степені. І цей оцей от код, він закінчиться, ну, наступної секунди вже просто не буде, це буде 19 січня 2038 року, 3 година ночі, 14 хвилина, 7 секунд. Отут є з Вікіпедії таймер, що ці байнері зараз дійдуть до 1.1.1, і далі він просто, ну, не буде мати далі куди рухати. Зараз гляну, що буде. Я так не сильно дивився. Стане на одиничку. І все. І він стає на 1901 рік. От оце буде проблема. Для теж embedded речей, які не можна завести умовно на сервіс і перепрошити. Це запущені спутники якісь в космос, які там розраховані на довший період роботи без участі людини. Там десь навіть була інфа, що там багато транспортних засобів, там ці АБС, трекшн-контроли, якісь там, ну, контролери різні мають вбудовані ті речі, і вони можуть, ну, перестати нормально працювати після 2038 року. Є там кілька ідей, як це зробити. Найпростіше це перепрошити, звичайно, сам пристрій. Є ідея, щоб забрати оцей мінус-плюс знак, тобто, ще раз, це Unix, він почався в 70-му році, 1 січня, все, що з плюсом йде в майбутнє, ось від цієї дати, все, що з мінусом йде в минуле. Є пропозиція забрати цей мінус, мінус, наприклад, не трітати як 1900 рік, а трітати якраз як початок епохи, відповідно, збільшить на ще там на 60 років можливість користуватися тими девайсами, єдине, що втратять всі ці історичні дані, які були до того. Але ще час є, люди думають, що з тим робити. Ще багато хто цікаво при якихось там сперечаннях, хто не подорожував, наприклад, має досвіду, цікавиться, що буде, коли я в літаку буду летіти з одної півкулі в іншу, східної в західну і навпаки. Тобто є така штука, як International Date Line, вона проходить в Тихому океані, це є лінія, яка розмежовує плюс 12 і мінус 12 таймзони. Тобто, коли ви будете летіти літаком з одної півкулі східної в західну, чи навпаки, ви будете або втрачати добу, або вигравати, тобто додавати, або віднімати. Тут можете собі подивитися, або погуглити, як це працює. Давайте питання спочатку. Хто знає, яка таймзона на північному полюсі? В Антарктичному океані. Яку таймзону, ну, розумієте, та? От таймзона на північному полюсі, вони всі сходяться, бо в нас геодезичні лінії. От яка тут таймзона використовується в північному льодовитому океані, хто знає? Задавалось таким питанням? Яку вибрати? Це та, що в космосі, ні? Ні, тут, насправді, тут ніякої немає. А от в Австралії, в Антарктиді, всі ті науковці, які там працюють, домовилися, що вони будуть використовувати новозеландську таймзону. Тобто в нашій півкулі немає таймзони, яку хочете таку використовувати. Там Гренландія чи там корабль, який там пливе, він фактично у всіх таймзонах знаходиться одночасно. А в Антарктиді всі налаштували свої годинники на новозеландську таймзону. Ну і то, що я казав, що умовно там назви місяців, днів, вони дуже часто історично з чимось пов'язані, таким чимось грандіозним, з сільським господарством, з богами, з імператорами. Просто вити, що з інтернету, як в англійському календарі, які назви днів і місяців, чому вони відповідають. Наприклад, оскільки наш світ користується, ну, Європа тими римськими старими календарями, започатковими, точніше, римлянами, то тут переважно це якісь боги римські, імена Цезарів, Юлій Цезар, це є Джулай, Август, теж думав, що він якийсь важливий, теж себе, то принаймні написано, що він дуже важливий, він себе, своє ім'я використав для місяця. А Септембр, Октобер, Новембр і Десембр, виявляється, це є 7, 8, 9, 10 місяці старого римського календаря, бо у них з березня починався Новий рік, відповідно, у нас Десембр, хоча це Децем, ніби 10, він у нас 12-й. Ну і цікаво теж дні тижня, як звідки походять в англійському, англійській мові, кельтській мові, напевно, не знаю, як правильно сказати. Тобто це Monday, це є день місяця, Tuesday, це є день бога війни якогось Тира, день Одіна, день Тора, Фріги, богині любові, субота, це день Сатурна, і Сандей, то і так понятно. Ось.
купа лінок на всякі ютубчики і ці Вікіпедії. Буде цікаво, переглядайте. Сорі, що я так затягнув, просто реально дуже багато всього. Про кожен слайд можна взагалі окрему презентацію робити. Я коли почав досліджувати це і читати, я просто загубився в потоці тої інформації. Дуже надіюсь, що вам було цікаво. Так, це був ноукодінг презентація. Просто хотів показати, наскільки глибоко все залежить, ну, наскільки глибоко всі наші оці пристрої, якими ми користуємося, і код, який ми пишемо, залежить від того, як людство прийшло до розуміння цього часу, як фізика впливає на те, що ми програмуємо. Дуже, до речі, чекайте, ще маю лінку одну цікаву про космос. Сорі, ще одну хвилинку. Ось. Виявляється, пристрої, які літають в космосі, є велика проблема. В них своя мережа є, оскільки там є велика затримка в проходженні сигналу, умовно, від якогось супутника, сателіта, який полетів там кудись на Марс, там до 40 годин, здається, чи 40 днів, 40 годин йде час, поки якийсь сигнал пройде. І зараз розробляють якийсь стандарт умовної такого дабі-дабі-дабі для, може, воно вже є, просто я не дочитав, бо не встиг, для тих всіх пристроїв, які літають, бо їх треба теж вміти синхронізувати, на них впливають оці речі про спеціальну теорію відносності, вони можуть пролітати біля масивних об'єктів, де в них час буде змінюватися, відповідно, в них їхні внутрішні годинники можуть відрізнятися від інших частин системи, які літають. Але загалом, тут я прочитав, що цей NTP, протокол, який ми на Землі використовуємо для синхронізації наших пристроїв, він себе чудово зарекомендував в космосі. Він працює як біля Місяця, так і біля Марса. Тобто він, його архітектура от з тими стратумами, що вони шукають ближче до себе правильний час, щоб налаштувати, воно працює навіть в космосі. Тепер точно все. Дуже дякую за увагу. І якщо є питання, озвучіть. Дуже дякую, Юрій.